Місцеві вибори в Україні пройдуть 25 жовтня. Відповідне рішення 15 липня підтримали 326 нардепів, тож восени обиратимемо сільських, селищних і міських голів, а також депутатів місцевих рад усіх рівнів. Вибори на тимчасово окупованих територіях не проводяться. Серед новацій учасники голосування зможуть підтримати не лише список політичної партії, а й окремих кандидатів у цьому списку. Про особливості виборів 2020-го та хто може претендувати на мерське крісло Дніпра, сьогодні у студії відкритого говоримо зі Станіславом Жолудєвим, експертом і головою правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Вітаю вас. Доброго дня. Цього року багато новацій у виборчому процесі і, скоріше за все, будемо проводити вибори згідно з новим виборчим кодексом. То розкажіть, які будуть особливості? Ну, вперше ми будемо працювати з так званими відкритими регіональними списками. Такої системи ще не було в Україні, і, як ви вірно щойно казали, є можливість у виборця вплинути на розподіл місць у партійному списку шляхом голосування за конкретного кандидата от в цій відкритій частині списку. Це головна новела даної виборчої системи. Багато ще нового вигадали наші народні обранці. В принципі, той документ, за яким будуть проходити вибори, виборчий кодекс, я маю на увазі, у нас такий кодифікований документ вперше в Україні використаний. До нього дуже багато претензій, тому він досі ще і не впорядкований, і є певні логічні проблеми з текстом цього документа. Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження, вивчали суспільно-політичні настрої мешканців Дніпра. Які результати цього дослідження? Те, що вони отримали, нам показує, в принципі, настрої передвиборчі наших містян. По партійних вподобаннях, на першому місці, звичайно, ми бачимо правлячу президентську партію «Слуги народу», на другому, також закономірно, ми побачили опозиційну платформу «За життя». А от третя позиція була достатньо такою несподіваною. Партія пропозиції, яка щойно з'явилася фактично в політичному просторі, вона відразу увірвалася з 15% вподобань до трійки лідерів. І це при тому, що опитування проводилось в той період, коли партія тільки була оформлена. Щодо персоналій на посаду міського голови потенційних кандидатів, то беззаперечно, і це в принципі прогнозовано, перше місце відповідно цього дослідження посів чинний міський голова Дніпра Борис Філатов. А стосовно другого місця, якось мені не зрозуміло, можливо, це був запрограмована відповідь групою «Рейтинг», там з'явився Олександр Вілкул. І друга особа, яка частіше за все зустрічається в усіх опитуваннях місцевого рівня, я маю на увазі Загіда Краснова, він опинився тільки на третій позиції. Олександр Вілкул був опонентом Бориса Філатова в 2015 році. Я думаю, тому його і внесла група «Рейтинг» до опитника. Але якщо він не буде брати участь, то, скоріше за все, його голоси перейдуть другому кандидату від, умовно-консервативних сил. Я маю на увазі Геннадія Гуфмана. Його результат п'ятий за результатами даного дослідження, але в сумі з голосами Вілкула він має високі шанси на проходження в другий тур. На вашу думку, подібні дослідження, наскільки вони коректні і результати таких рейтингів, чи відповідають вони дійсності? Група «Рейтинг», як і Центр Розумкова, наприклад, як Київський інститут соціології, це провідні соціологічні установи в Україні. І вони є брендами, яким не просто можна, слід довіряти. І якщо у них є похибки, то вони в межах статистичних помилок, які завжди закладаються. Але є одна принципова відмінність. При похибці, яка була оголошена в цих дослідженнях, це нормальний відсоток відхилень для загальноукраїнських виборів, президентських або до Верховної Ради. На місцевих виборах така похибка може бути занадто високою. А який портрет сучасного виборця? Взагалі, хто зараз ходить на вибори? Це молодь, люди поважного віку? Чи який статус взагалі виборця?
Ну, найбільш цікава інформація, на мою думку, та, яка була отримана групою «Рейтинг» саме от по цьому питанню. Наприклад, ті, хто вподобають партію «Пропозиція» та чинного міського голову Бориса Філатова, вони мають найвищий соціальний статус з усіх груп електоральних. Тобто ці люди з вищою освітою і люди з найбільшим рівнем добробуту. По віковій категорії це найбільш соціально-економічно активна категорія середнього віку. В той самий час, як для представників правлячої партії «Слуги народу» більше вподобань це молодь. Для опозиційної платформи «За життя» чітко ми бачимо преференції з боку людей поважного віку. Дуже дякую вам за змістовну відповідь. Сьогодні гостем відкритого був Станіслав Жолудів, експерт і голова правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Говорили про особливості цьогорічних місцевих виборів. До речі, днями на їхнє проведення з коронавірусного фонду перенаправили більше ніж мільярд гривень.